Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звішаєте, аж доки він прийде. Амінь. Присядьте, будь ласка, брати і сестри. Це надзвичайно важливий текст, який ми читаємо практично регулярно в наших богослуженнях. Він має велике значення. Він має значення, тому що ми згадуємо Його, згадуємо нашого Господа. Ми вже так багато чули, брати і сестри. Але в вечері Господній є щось особливе. Люди можуть мати свої думки на деякі питання. На питання спасіння, на питання вічності, на питання життя і багатьох інших питань. Але у відношенні Христа не можна мати двох думок, брати і сестри. Господь хотів, щоб ми Його пам'ятали. Ми чули, що Він був священником, первосвященником, Він був посланцем неба. І Він хотів, щоб ми Його просто згадували. Ви знаєте, Він так багато зробив, правда? В обмін на те, щоб ми Його просто згадували. Чи ви були коли-небудь у ділера, скажімо, от ви вибрали собі дороге авто, Мерседес, скажімо. Ви вже підходите, щоб ніби заплатити, він каже, не плати мені. Тільки згадуй мене. Або ви отримали моргіж, підписали всі документи, і банк каже вам, не плати, просто згадуй на протязі свого життя. Ви таке зустрічали, брати і сестри? Ні, правда? А Господь віддав своє життя і каже, згадуйте мене. Це робіть на спомин про мене. Коли взяв хліб, каже, згадуйте мене. Коли взяв чашу, каже, згадуйте мене. Ісус, це все? Так, згадуйте мене. Згадуйте те, що я зробив для вас. І головне, брати і сестри, ми згадуємо Його смерть. На цьому тижні, власне, сьогодні ще відбуваються похорони відомого політичного діяча Джон Маккейн. Вчора відбулися похорони іншої особи, Аріта Френклін. Я так старався, звичайно, можливо, важко було все дивитися, але я уривками дивився, і ви, очевидно, в новинах дивилися про цих двох людей. Вони чимось були особливими в історії Америки. Аріта Френклін, 76 років, автор пісень, співачка, музикант. Цікаво, що вона виросла в баптистській церкві міста Детройт. Її батько був пастором. Її називали королевою душі. Вона вміла співати, торкалося це сердець якби багатьох людей. Джон Маккейн не дожив 3 дні до 82 років. Герой В'єтнамської війни, конгресмен, сенатор. Колись належав до єпіскопальної церкви, але останні роки відвідував баптистську церкву, яка належала до South Baptist Convention. Одного разу Рік Уоррен мав інтерв'ю з Джон Маккейном, і він запитав його таке питання. Що означає для вас бути християнином? Він сказав, це означає, що я спасенний і прощений. Хотілося б, щоб все було дійсно так, ми віримо тій інформації, яку ми маємо. Що я звернув увагу, брати і сестри? Коли відбувалися похорони, і ось цієї жінки, співачки, там багато говорили і співали. Коли похорони були Маккейна і спочатку у Фінікс, Аризона, потім його перевезли до Вашингтон-ДіСі. Я також звернув увагу, що було багато промов. Але що характерно, брати і сестри, всі ці промови торкалися життя, як Аріта Френклін, так і Джон Маккейн. Тобто згадували те, що вони зробили. І говорили, як багато вони зробили, тому що воно торкалося життя багатьох людей. І коли я слухав це, в мене виникла думка. Але мій Спаситель Христос, коли жив на землі, він зробив багато більше, правда? Іоанн написав, що коли б написати все те, що він зробив, то самому б світові не вмістити книг, те, що він зробив. І навіть тут я думаю, а що толку мені з того, що він робив? Якщо він не помер, яка мені різниця, що він нагодував 5000? Яка мені різниця і вам, що він здоровив 10 прокажених? Скажіть, яка різниця
Те, що він ходив і навіть проповідував, брати і сестри, і маси народу ходили за ним. Яка мені різниця? Що толку мені, якщо він не помер? І я думав, що різниця між кожним визначним діячем, на похоронах якого згадують життя, Христос відрізняється від них усіх тим, що ми згадуємо його смерть, брати і сестри. Тому що ключовим питанням для всіх нас, для всього людства, не було життя Ісуса Христа, а була його смерть. Ось чому ми прочитали з вами. Ми згадуємо його смерть. Ми звіщаємо його смерть. Смерть його звіщаємо, аж доки він прийде. Я не хочу умалити те, що він робив. Воно було важливим. Але воно було важливим для тих людей, які жили тоді, брати і сестри. Крапка. Але те, що він зробив на хресті Голгофи, воно було важливим для тих людей, які повмирали до нього, які жили під час його перебування на землі. І воно є важливим для нас, які живемо сьогодні, і буде важливим для всіх поколінь. Виключно смерть Христа. Ось чому, відходячи з цієї землі, він ставить пам'ятник, він бере чашу, він бере хліб, і він каже, згадуйте мою смерть, згадуйте моє тіло, тому що на це тіло були покладені гріхи наші, брати і сестри. Згадуйте мою кров, тому що це ціна нашого спасіння. Ми читаємо, що Христос помер за гріхи наші. Я щасливий від того, що він помер. Можливо, це десь ріже наше вухо. Щасливий від того, що хтось помер. Але це був Божий план. Я дійсно щасливий, брати і сестри, що він помер за гріхи мої. Я думаю, ви також. Ось чому нам потрібно згадувати Голгофу. Ось чому так багато пісень про Голгофу. Голгофу нагадай. Саме Голгофу, брати і сестри. Давайте будемо згадувати Голгофу. Тому що на тій Голгофі заплачена ціна моїх гріхів. І сьогодні ми тут, щоб проголосити його смерть, брати і сестри. І коли ми візьмемо хліб, і коли ви будете тримати кусочок хліба, згадуйте його тіло. Коли будете тримати чашу, згадуємо його кров, брати і сестри. Тому що завдяки його тілу і крові, завдяки його смерті, ми маємо небо і життя, якому не буде закінчення. І очевидно, там ми більше пізнаємо його і те, що він робив на землі. І нам буде цікаво знати те, що навіть, як Іоанн пише, не описано у всіх книгах. Нам буде цікаво знати. Але головне, ми будемо там, ми будемо біля того престолу. Всі ті, які обмиті його кров'ю завдяки його смерті. Тому слава Богові не тільки за життя воскресіння, але головне за його смерть. І згадаємо його смерть в цих видимих знаках, і вставши помолимося над хлібом.